Розійшлись хмарки, гляне сон. Зі святом весняним, любі, вітаємо! Щиро сьогодні вам зичимо ми. Щастя, радості бажаємо, хай здійснюються мрії ясні. Матусю, бабусю, сестричка мила, нехай буде доля завжди золота. Щоб усмішка ваша серця зігрівала, а радість цвіла, мов весна молода. Цей день вам квіти щиро даруємо, слова теплі, лагідні, ніжні, ясні. За турботу і ласку вас дякуємо, ви найдорожчі в нашому житті. Хай сонце для вас яскравіше сіяє, нехай обминають біди й жалі. А серце хай завжди коханням палає, і буде мир в кожній родині і країні. Спасибі за ночі, безсонні й турботу, за щире тепло і любов день при дні. Хай кожна хвилина дарує вам вроду, і щастя розквітне у вашій весні.